Так, всім бажаю здоров'я. Дивіться, ось техніка орків від нас, від хлопців. І за кого? Правильно. За перше місце, за нашу столицю, за Київ. Ось. Все покидали, повтікали від наших казаків. Хочу вам привіт передати Збройним силам РФ. Дякуємо за озброєння, воно нам дуже потрібно. Нам можна з ножом йти на ворога, так що дякуємо. Ось знімаю, показую вам все. Вони п'ють алкогольні напої, подивіться, тут Рева банка лежить. Там дві банки навіть. Так. Банка Рева, банка Кока. Я думаю, ми техніку заберемо. Вона нам пригодиться. Відремонтуємо. Будемо бити.